призначити. Ну, давайте подивимось. А тут ракети не було, ви знаєте. Не було тут роки, м'яч пролетів під рукою, але самої роки не торкнувся. Можливо, можливо, якось там ледь-ледь зачепив. Знову арбітри помиляються. Робіня, удар! Буфон не зумів витягнути м'яч, хоча і вгадав напрямок польоту. І Мілан виходить вперед на 31-й хвилині.